Друга фракція за чисельністю, яка може претендувати відповідно на місце заступника голови Верховної Ради, «Опозиційна платформа за життя». Тому що у них, здається, якщо не помиляюсь, 43 депутата. І нагадаю, що «Слуга народу», які дійсно голосами якої будуть проведені всі голосування, сказали, опозиція нехай визначається самостійно. В опозиції 4 фракції. Дивіться, яка тепер ситуація. Друге за чисельністю – ОПЗЖ. Медведчукісти. Люди з проросійською орієнтацією. В більшості своєї, та вони ображаються, коли ми їх так називаємо, але ну, реально вони їздять туди на Москву. Але у них є шанс. Але, дивіться, вони і будуть. Бо я ще кілька тижнів тому звернувся до 3 фракцій, так званих майданівських, Батьківщини, Європейської солідарності і «Голос», і сказав, якщо ви не хочете, тільки якщо ви не хочете, щоб медведчукісти мали представництво в президії Верховної Ради, де 2 місця буде у «Слуги народу», а 3 надано для опозиції, то ви створіть тимчасову коаліцію саме для цього питання. Я розумію, що це важко, але це можливо. І узгодьте помірковані депутати, зрозуміло, що не керівника одного з цих 3 фракцій. Помірковано, тому що разом у вас буде більш арифметично, аніж у «Опозиційної платформи за життя». Тобто формальні права у такої тріади висунути свого кандидата, якого підтримував «Слуга народу», будуть всі. Але, подивіться, одна за одною ці фракції кажуть, а ми не будемо голосувати. «Голос» ми не претендуємо. Європейська солідарність ми не претендуємо. Навіть Батьківщина не претендує. І це реальне підігравання медведчукістів. Якщо їх запитаєте в лоб, ви підіграєте медведчукістів, він скаже, да ні, як ви що? А в реальності от така позиція – це підігравання Медведчука. Просто хтось це розуміє, а когось використали в темну. Тому що запитайте хлопців там і дівчат від «Голосу», вони скажуть, да ні, ви що, ми підіграємо Медведчука, та ніколи. А хто з партії ОПЖД може стати, очолити, хто цей депутат, на ваш погляд? Ми з вами не знаємо, тому що Разумков, керівник «Слуги народу», сказав, що це чітко буде не Медведчук і не Рабінович, здається, вони не проголосують за найбільш одіозних лідерів. Але там можуть обрати ноунейма, тобто менш відому якусь персону, яка не викликає такої ідіосінкразії, яка не викликає таких негативних емоцій, але все рівно це буде представник від проросійської сили. В чому інтерес так званих промайданівських партій? Вони дуже хочуть, щоб вся влада асоціювалася з проросійськими силами. Тому вони хочуть, щоб президія була 2 людини від «Слуги народу» і 1 проросійський депутат. Вони будуть казати, оце ж проросійські сили всім керують. Саме тому вони цілеспрямовано усуваються від цієї можливості, які запропонувала їм «Слуга народу», визначити єдиного кандидата і подати. І це означає, що вони ставлять власні корпоративні інтереси вище державних. Тобто вони йдуть на те, що представник від проросійської партії, який вони кажуть проросійська партія, буде в президії Верховної Ради, але зато буде зручніше критикувати. От це яскравий приклад, коли власні інтереси стають вище державних.